знаючи. Та дивіться, скільки воно вже пролежало. Ну це так, для себе можете, ну що. Десь був іскри можуть розлітати. Ти скоро там перекриє нас. Ти до нього втратив. Зуленко, є? Готов. Готов. Три, два, один, вип. Що подаєш, коротше, що тебе була і ДНК в тебе була, за подйом, що були виходити. Я рвуюся, рахую, ну, у камісі, ну, це лиманська громада. Тобто вона рахується, як Кридрихта, понятно? Святогорськ, вона хую, буде чи не буде. Лиманська може залишитися, може не залишитися. Ну, тут ну, нічого. Вот так.